На Львівщині уже триває обговорення проекту «Карти госпітальних округів». Так, 11 січня у Департаменті охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації відбулась нарада за участю заступника міністра охорони здоров'я України Павла Ковтонюка, представників обласної та районної влади та головних лікарів області. Метою було обговорення питання формування госпітальних округів на території області. Чи стануть Броди центром госпітального округу? Більше у сюжеті Наталії Замрій. Уже наступного дня голова Бродівської районної ради Євген Швед скликав лікарів, у тому числі і завідувачів відділеннями, на чолі з головним лікарем Бродівської центральної районної лікарні Іваном Бецом, для того, аби об'єднати зусилля як депутатського корпусу, так і медичного колективу, щоб госпітальний округ був у нашому районі. Однією з переваг перед Буськом є те, що наш район є більшим як за площею, так і за населенням. Тому Євген Васильович закликав медичний персонал підготувати та подати інформацію до 17 січня, яка стане вагомим аргументом на користь Бродів у вирішенні цього нагального питання. Нагадаємо, що нашу область розглядатимуть як пілотний регіон. Окрім цього, лікарі зазначили, що в нас проходять лікування не лише жителі нашого району. А ще важливо необхідними для нашої лікарні є цифровий томограф та реанімобіль, оскільки відповідний транспорт зі Львова необхідно чекати занадто довго, що може мати серйозні наслідки для пацієнта. Якщо для надання медичної допомоги хворих необхідно буде доставляти до Буська, то, беручи до уваги інфраструктуру та топографію нашого району, зробити вчасно це буде проблематично. Тож, нагадаємо, що вже у вівторок, 17 січня, лікарі мають подати вагомі аргументи голові Бродівської районної ради Євгену Шведу, щоб центр госпітального округу був у Бродах. Саме це стане основним фактажем у відстоюванні інтересів Бродівщини під час зустрічі з головою Львівської обласної ради Олександром Ганущиним 20 січня.